світиться до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Привіт, мої любі! Я сьогодні вам розкажу, чому дуже важливо змалечку подумати, ким ви хочете бути. Дивіться, якось одна дівчинка була маленькою і не могла вона визначитись, ким вона хоче бути. То співачкою, то акторкою, то космонавтом, то ще кимось. Отак от вона весь час змінювала свою думку. Роки йшли, дівчинка підростала. Тут уже і школу закінчила, треба в університет йти. А на кого? На кого вчитись? Не знає. Думала, може лікарем стати? Та ні. Може перекладачем? Та якось не хочеться. Може би юристом? Теж не те. Думала вона, думала. І не змогла знайти собі призначення в житті. Ай-яй-яй, як погано. Не повторюйте її приклад, будь ласка. Дуже важливо вибрати, ким ви хочете бути, бо тільки якщо ви вивчитесь за своєю спеціальністю, ви зможете нести людям добро в цій сфері. От, наприклад, я завжди мріяла бути телеведучою. Дивіться, це сталося, і тому мені так гарно вдається вести вечірні казки. А якби я стала лікарем, я би зовсім не змогла робити свою роботу якісно. Тому дуже важливо, щоб кожен від прибиральника до директора робив свою роботу якісно і любив її. А щоб її любити, треба її вибирати душею. От до чого я це все вела. Тому подумайте сьогодні, ким ви хочете стати у майбутньому. І напишіть це мені. У нас є, до речі, сторінка у Фейсбуку «Вечірня казка», вона називається. Ну а далі пропоную послухати ще бабусю Ольгу та Яночку. Добрий вечір, дорогі діточки. Добрий вечір. Дніська, ми вам розкажемо казку «Відки взявся огень». І з начала світу, діточки, у людей не було огня. У лісах було повно широякої звірки, а людям приходилося їсти сирое м'ясо, не такое жареное, як моїме. Так було до одного пам'ятного дня. Водяна мож, у нас її теперка називають бобер, гризла твердий стовпчик із дерева, і з її зубів улетіла іскра і запалила кругом суху траву, бо трава була така суха. Огінь верся на дерево, а там прятався гад. І так файно зачало пахнути жареним файним таким м'ясом. Такся і просило Бога з'їсти. Водяна мож метала хворост у огінь, і до огня зачали приходити і другі племена, і всяка звірка, що жили недалеко. Вони увіділи огінь перший раз, отколи жили на тій землі. Люди були мудрі, набрали довгі палиці, попалили тото палиці і понесли собі кожний у своє стойбище огінь. І від того часу люди мали постійно у себе огінь, но коло огня усе когось лишали. Усе когось мав бути вдома. Або підмітувати хворост. Або хворост глядати, бо дрова підкладувати. Такий домашній, затося каже, домашній очаг, усе когось має бути вдома. Або горів вогень. І раз прийшла величезна злива, дощ тот огінь погасив у всьому тих усіх селеннях, стойбищах, і лишився огінь у двох сестер. Дуже недобрих. Недобрі сестри були. Лишився, бо в них десь там коло пещери маленько було сухого, та вони собі спрятали ту пещеру. Їхній брат ходив на охоту. Коли їм приносив м'ясо, вони його не жарили, вони його прятали.
А коли брат лягав спати, вони його собі зажарювали, їли то м'ясо і все мали огінь. Но коли раз брат прийшов із охоти і на нього запахло жареним м'ясом, він нараз узнав, що його сестри десь прячуть огінь. Дуже недобрі сестри були. Брат забрав раду племен, і один смілий чоловік уступив вперед і дав слово, що він розгадає тайну тих двох сестер, і він узнає, де вони прячуть той огінь. Коли він йшов на охоту, він не на охоту, що він запрятав там коло тої піщери і увідів, куди йдуть сестри, де вони жарять м'ясо. Зайшов він до них, увідів, що вони там їдять жареної м'ясо, що сестри ажся заболи. І перетворили були тих двох недобрих таких сестер, що ще й братові рідному не хотіли повісти, що вони мають огінь. Отого гніву, що був у тих людей. Сись хлопець приніс їм, домів огінь. Вони всі нараз порозуміли, що сись смілий хлопець знайшов тот огінь. І він приніс, домів, а всі дві сестри перетворилися на двох ядовитих гадів. Но обокусати людей. Но люди мудрі були. Люди знайшли таку траву, яку мали за лікарство, коли їх гадина вкусить, вони варили собі ту траву і були обезпечені від тих укусів. Добру ничку, ангелика-хранителя вам всім, па-па! Добру ніч! Ну що ж, мої любі, буду з вами вже прощатися. Солодесеньких вам снів, мої хороші хлопчики і дівчатка, і бувайте!